Біля своїх вуликів у селі Велика Омеляна порається пасічник Петро Корніцький. Через два тижні він планував збирати перший урожай меду. Натомість зараз у нього сумні жнива. Чоловік вигрібає сотні мертвих бджіл з-під кожного вулика. А це, що я вчора вибрав, сам вибрав, а вони іще помруть. Живі комахи самі виносять мертвих. Через це у вулику лишилось надто мало особин, щоб утримувати необхідну для життя температуру. А отже, вся сім'я приречена на загибель. Пасічник навіть не може підрахувати збитки, бо на відміну від фінансової, моральну шкоду оцінити важко. Я на зиму закормив їх, дав 3 мішки цукру, закормив так. Оце я дав по 2 кілограми меду, і пасіки не стало. Тут по 10 рамок. Це кожна рамка. 1000 гривень сім'я. Це 1000 гривень сім'я. От посчитайте, скільки, який убиток. Біда сталася в одну ніч. Саме тоді техніка фірми «Акріс Агро» засівала орендовані паї кукурудзою. Люди бачили, як за сівалками летіла біла пилюка і підозрюють, що це отрута, якою обробили насіння. Троє пасічників, які мають вулики на околицях села, припускають, що саме цей хімікат вбив їхніх бджіл. Препаратами обробляють від мошки, від тлі, і ці препарати впливають на бджолу. Пострадала бджола, то можна уявити, наскільки страждає людина, просто людський організм, мабуть, набагато більший, правда ж? І ми відчуваємо його, можливо, не зразу. У фірмі підтверджують, що і справді ведуть весняно-польові роботи, однак запевняють, що до загибелі бджіл вони не мають жодного відношення. Ми проводимо сівбу кукурузи при вирощуванні цієї культури. Зараз вносимо ґрунтовий гербіцид. Це сапфір і екстразін. Гербіцид відноситься до 2-го класу безпечності. Він діє виключно на буряни, на дводольні, на злакові. Абсолютно він не має ніякого впливу на живі істоти. Їхні вулики знаходяться більше ніж 300 метрів від поля. Тобто в одному вулику знаходяться на відстані 700 метрів, плюс між полем і вуликами знаходяться деревні насадження досить високі. То полі ростуть і широколисні дерева. Так що, щоб туди долетіло щось, ну це теж нереально. Але пасічник Володимир Олексійчук все ж наполягає, що відчув на собі побічні ефекти хімічної обробки. Його подвір'я межує з полем, яке обробляє агрофірма. Був такий негострий, специфічний хімічний запах. А симптоми – це в першу чергу на горло, на дихальні шляхи, кашель в горлі, першить. Це дуже часто тут буває. На підприємстві і це заперечують. Ми дотримуємося зараз санітарних норм по внесенню. Ми розуміємо, який негативний імідж нам склався з минулорічного крупіння. Ми зробили з цього висновки. Подібного не буде допущено. Тим часом у Рівненській райдержадміністрації створили комісію, яка буде розбиратись в цій ситуації. А зразки мертвих бджіл взяли на експертизу. Про відшкодування збитків пасічників мова поки не йде. Щоб відродити пасіки, знадобиться щонайменше рік. Однак чоловіки не знають, чи варто це робити, адже побоюються, що цьогорічна історія повториться знову. Ірина Михалевич, Назар Мідріган, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».